ці дні пам'яті, що ви би хотіли від львів'ян, перш за все? Ну, і від українців. Я думаю, що якщо б львів'яни підтримали, зараз дуже багато хлопців будуть проводитися заходи на кладовищах, будуть проводитися всякі заходи. От у нас будинку воїна буде проводитись 25 січня захід до 5-ї річниці оборони Донецького аеропорту. І там буде перша представлена виставка бійця моєї роти Віталія Пісецького, який зробив в останні дні фотографії, унікальні фотографії. На ті лиця можна дивитись і дивитись. Тобто поважити своїм присутствием на тих заходах, на які вшановують пам'ять, і особливо, хто знає хлопців, батьків, позвонити, поспівчувати, сказати добре слово. Ваша бригада виходила з Донецького аеропорту, отримувала його в останні місяці. Останній місяць. Ви коли виходили, що ви відчували? Тому що я як глядач, я як українець відчувала біль таку неймовірну, тому що стільки життів там залишилося наших захисників, а ви безпосередньо боролися за цей клаптик українського литовища, за цей клаптик української землі. Ну, я не виходив, скажімо, мене евакуювали, я був поранений, мене було проникаюче в голову, контузія важка, і санавіацію буду ставлений в Дніпропетровський шпиталь, драпурований не тільки я, і мої бійці. Ось. А хлопці, що виходили, покидали аеропорт, які були з моєї роти, з мого батальйону, теж в останні дні це фактично вся залога складалась на 75% наших хлопців 80-ї з 3-ї батальйону. Ті, що виходили пішки, пересікали взльотку в туман вночі, коли вже був наказ виходити, лишились тільки поранені і тих 10 хлопців, що лишились доглядати тих 10 поранених. З тих 10 поранених до ранку дійшло 5. І фактично це, що вони здали з полон, вони врятували 5 героям життя, в тому числі і Стасу Стовбану, бійцю моєї роти. Так що оборона закінчилась, аеропорту вже не було, там вже стояла просто яма. Але якщо ворог буде так платити за кожен кусочок землі, він відіб'ється йому охота. Так що битися треба за кожен. Аеропорт – аеропорт, міст – міст, зеленка – значить зеленка. Віддавати, щоб платив, платив, платив. І це його може, тільки це може його зупинити. Велика ціна, яку він не потягне. Але для нас це велика ціна. Для нас, для українців, для сімей, перш за все, це велика ціна. Ви тільки не подумайте, що я цинічна людина, але чим дорожчу ціну ми заплатимо за свою волю і свободу, тим її більше будемо шанувати і будемо більше на неї духати і охороняти. Тому що це ще не велика ціна, повірте мені, це ще не кінець. Ми платимо кожен день і впереді ми не знаємо, що там в голові хворої людини. І нам прийдеться платити стільки, скільки треба. А от коли ми здобудемо її, тоді ми скажемо, ми заплатили таку ціну, і ми вже не дамо нікому говорити, яка є різниця, під яким пам'ятником зустрічатись і на якій вулиці ходити. Недавно був такий флешмоб запроваджений, щоб українці в знак шани захисникам прикладали руку до серця, коли йдуть по вулиці, бо дуже часто нам важко підібрати слова, щоб поговорити з військовим. Ви бачили такі випадки, коли ви йшли в формі? Ми готові до такої прояви вдячності? Ви знаєте, це є особисте. Я сьогодні якраз спілкувався, також був у формі, з журналістами, стояв там біля будинку воїна на Короленка, і проходив чоловік, і мені здається, він цей флешмоб приклав руку до серця і кивнув головою. Це є особисте. Тут не можна нічого нав'язувати. Якщо людина вважає, що це є пошана, і він це вшанує, він це зробить навіть без флешмобу. Корисні речі, популяризувати їх так, але робити це щось як модним, ні, це має прийти. А для того потрібний час. А час – він найкращий лікар і найкращий суддя. От чи є час наших військових, які повернулися в мирне життя? Це дуже болюче запитання, тому що ми бачимо статистику, ми бачимо інформацію, що ті, які подолали ворога на Сході, не справляються з внутрішнім. І 3 смерті, 3 суїциди за останній тиждень, якщо я не помиляюся, серед військових. Це страшно, тому що він врятувався там, не зміг врятуватися тут. Є час тут в наших захисників.
Ви знаєте, справді, я буквально вчора переглядав статистику в департаменті соцзахисту. 312 загиблих на фронті і 316 вже померлих після демобілізації. Така от статистика. Це має бути державна програма, як в Ізраїлі. Це ти вийшов з армії, в якому ти стані і так далі, ти обов'язково проходиш ту державну програму. Вона визначає, в якому стані твій психологічний стан і чи тобі потрібно більше допомоги, чи менше, саме якої. У нас ця державна програма, ну, я не знаю, чи вона взагалі існує, в якому рівні, в якому цьому. Бо тому що, знову таки, це є державна політика. І коли нам військові з Ізраїлю розказують, що ми хочемо вам допомогти, ми проплатимо гроші, це страшні речі, ми хочемо допомогти. Багато з українського походження, до речі, нам співчувають. І хочуть щиро допомогти і вкласти в наших бійців, здоров'я наших бійців, гроші. Тоді запитання, а для чого ми, для кого ми ту державу утримуємо? Для того, щоб роздавати собі 2 мільйонні премії, це просто не... Це в голову не вкладається. Але це мають люди почути, тому що 73% прийшло, 12 мільйонів. Вони мріяли, що їм завтра буде щастя. А тепер дивіться і насолоджуйтесь своїм щастям. Ви маєте то відчути, з'їсти і зрозуміти. Це найкращий метод довести до людини. Донецький аеропорт. Нам він запам'ятається з кадрів, які ми бачили по... випусках новин, з фільму про Донецький аеропорт, яким ви його запам'ятаєте на все життя. Бо я впевнена, що ці кадри, коли ти їх бачиш наживо, не витреш з пам'яті, не натиснеш, як на клавіатурі, кнопку «Delete». Ви знаєте, я вже повторював декілька разів і знову повторюся. Тепер, з вже погляду сьогоднішнього мого, проаналізувавши, я би сказав би словами Сашка Положицького, словами. Мій лицарський хрест, моя нагорода за те, що не впав, за те, що не втік. Мій лицарський хрест, яскрава пригода, що буде тривати в мені цілий вік. Це десь то, що мені близько. Але кожен особиста людина, вона відповідає, кожному воно своє. Але я навіть десь і гордий, і щасливий, що Бог мені приніс ту повістку, і що я попав в цю бригаду, і саме попав в десантні штурмові війська, і що я побачив той аеропорт не по телевізору, і не путаю, коли почалась оборона аеропорту, вона почалася в травні 28-го і закінчилась на 20 січня, ті дати, і вишка впала 13-го числа, і бій за найзапекліший був 16-го, коли хлопці вже закіпали стволи, і ще би стільки положили тих сепарів, а вони мінялись і мінялися, і ще би годину-дві, так мені хлопці розказували, бо я сам не приймав участь в тому бою, я вже був поранений. І ще би 2-3 години, і каже, ми просто би не мали що стріляти, але вони витримали. І ми витримали їм все, я в тому переконаний. Просто питання часу, трошки шкода. А з іншої сторони, ми формуємо, перестаємо бути народом, стаємо нацією. Значить, ми маємо прийти ті іспити і показати всім цьому світу і Господу Богу, що ми достойні мати свою державу і бути українцем. Для вас мир і перемога – це окремі поняття, чи це має бути разом? Це має бути перемога і мир на наших умовах. Ми вам дякуємо. Я зараз, напевно, не знаю, які підібрати слова. Зроблю ось так. Від імені команди проекту «Говорить Великий Львів», певно, що усіх наших глядачів. Слава Україні, героям слава. Ми залишаємося українцями доти, доки ми цінуємо українське. Спасибі вам велике, що ви були з нами. Дякую, що прийшли. Дякую.